Гаразд, починаємо шоу. Вітаю, прем'єр-міністре. Щира любов не згасає. Новина супер! Давайте питайте, всю правду скажу. На вашу думку, в чому відмінність нової пісні від вашої старої класики? Ой, та ну, Майкі, ти, як і усі, в курсі, що пісня лайно. Кого тут задовольнити, аби дістати чашку чаю та печива? Ясно. У нас буде просто чудо цього Різдва. Ого, ошизіти! Ідете з ним кудись випити, далі хвилин за 20 невимушено так натякає, що хочеш заміж, сексу і бебіка. Звідки ви знаєте? Знаю. Як і Карл. Коли мова про мене, то тобі можна усе. Правда в тім, що я закоханий, і я нічого з цим не вдію. Втрачати тобі нічого, та як відступиш, шкодуватимеш. Усе, що я хочу на Різдво, це ти. Мені здається, що любов є всюди. Якщо як слід придивитися, то щось мені підказує, ви збагнете, що любов навколо нас. Реальне кохання. 20-та річниця.